This is a mine. Це шахта. Many people work in mines. Багато людей працює у шахтах. People who work in mines are miners. Люди, які працюють у шахтах – шахтарі. People in mines produce coal. Люди у шахтах видобувають вугілля. It is not easy to work in mines. Це не просто працювати у шахтах. It is not very safe to work in mines. Це небезпечно працювати у шахтах. Would you like to work in a mine? Ти б хотів працювати у шахті.